Вітаю вас в ефірі випуск новин на Суспільному Запоріжжя. У студії працюють Валентин Терлецький та Галина Воротнікова. Звільнити з посади заступника Запорізького міського голови Анатолія Пустоварова вимагали під час першої цьогоріч сесії міськради представники трьох депутатських фракцій – «Солідарність», «Батьківщина» та «УКРОП». Посадовцю інкримінують розкрадання і привласнення бюджетних коштів разом із групою осіб, зокрема участь у тендерних махінаціях на будівництві шкільних спортивних стадіонів. Без таких, знаєте, помічників в лапках, якщо є сьогодні дві представники виконавчої влади, ми б могли в місті нашому зробити набагато більше. Компанія, яка давала ціну на 40% вище, вона була визначена переможцем. Це означає, що у Запоріжжі хотіли вкрасти просто 4 мільйони гривень тільки на одному тему. Честно, ну, неприятно слушать, что там, первый заместитель нашего мэра, Пустоварова, обвиняется в воровстве. Ну, даже если он не доведут это до какого-то логического конца. Справу заступника Запорізького міського голови розглядав апеляційний суд Харківської області. 15 січня ухвалив залишити на посаді і відпустити під заставу у розмірі 1,5 мільйона гривень. Тим самим не задовольнивши клопотання Харківської прокуратури щодо посилення запобіжного заходу. Ви виступили з таким обвинуваченням. Ви не суддя і судді не ми. Якщо суд... І чи це буде Пустоваров, чи це буде ще хтось, визнає, що він винуватий, будемо розглядати питання. Він не працює зараз, ще раз кажу. Він на лікарняному. Сесія Запорізької міськради завершилася достроково. 20 представників трьох депутатських фракцій «Солідарність», «Батьківщина» та «УКРОП» залишили залу засідань. Розглядати питання порядку денного вирішено продовжити 7 лютого. Сьогодні народні обранці проголосували за надання з депутатських фондів матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення та затвердити порядок пільгового кредитування молодих родин на будівництво і придбання житла за кошти міського бюджету. 60 випускників Запорізької академії поліції склали присягу на вірність українському народу. Новобранці з різних міст віком від 20 до 40 років пройшли 4-місячний курс підготовки. Вадим Камозін з Донецької області продовжив правоохоронну династію. Його батьки працювали в органах за часів міліції. Каже, в поліцейській академії загартував характер та навчився дисципліні. В роботі найбільше цінує спілкування з людьми. Робота навіть того участкового, вона непосередньо залежить від того, що ти спілкуєшся з людьми, спілкуєшся з громадськістю, ти знаходишся на якийсь спільний язик. Ты, твоя работа заключается в том, что ты общался, находил для себя что-то новое, набирался опыта, расследовал какие-то там преступления, те же самые элементарные составления обвинительного протокола. То есть тоже это надо уметь, это надо знать, как это правильно сделать. Ганна Герасимчук мріяла про роботу в поліції під час навчання в школі. Пізніше отримала юридичну освіту і здобула бажаний фах. З-поміж складнощів виділяє бойову підготовку. Планує працювати дільничим інспектором у Києві. Це той мінімум, з якого потрібно починати роботу в правоохоронних органах, тому що дільничий офіцер поліції працює безпосередньо з громадянами. І від цього вже потрібно потім подальшому в правоохоронних органах починати свою кар'єру свою починати. Вони вже мають вищу освіту, ну, гражданську освіту права, то вони більше вже опанували її. Ми тільки давали аспекти, які направляють роботу дільничого. А от вогнева, вони цього не знали ніколи. А також спеціальна тактична підготовка. Це там теж були в них складності. Після випуску 60 поліцейських новобранців розподілять різними містами України. З 2 лютого 40 з них розпочнуть працювати дільничними, інші – патрульними. До фестивалю «Нове британське кіно» долучився «Суспільний мовник». У телестудії Запорізької філії показали стрічку режисера Крістофера Н. Роулі «Молі Мун» і «Чарівний підручник гіпнозу». До перегляду дитячого фентезі, озвученого українською мовою, запросили семикласників із Козацького ліцею.
Для більшості з 27 вихованців школи-інтернату «Козацький ліцей» – це перше знайомство з телебаченням, котре розпочали з екскурсії. Зокрема, заснованим у 2009 році з нагоди 50-річчя місцевого телерадіоцентру, музеєм та центральною апаратною. Це наша обласна телемережа. Звідки сигнали відправляються в ефір на всю область. Далі 98 хвилин перегляду британської кінострічки у великій студії будівлі телебачення. За сюжетом дівчинка на ім'я Молі Мун розкриває у собі талант гіпнотизерки разом із другом Рокі. Вирушає у сповнену пригод подорож. Мої враження залишилися позитивними. Там були смішні моменти. Це дуже захоплюючий фільм і вам теж раджу переглянути. В общем, фільм був неплохой, красиво знятий, було інтересно смотреть за персонажами. Особенно было смотреть интересно за девочкой. Она была милая и красивая, и парень, который ей симпатизировал, тоже был прикольный. У програмі фестивалю «Нове британське кіно» 7 фільмів, зроблених у Великобританії або за участі тамтешніх кінематографістів. Ті люди, які хочуть потрапити і подивитися і 7 лютого кіно в рамках британського кінофестивалю, то ми ласкаво просимо, так само буде екскурсія телеканалом і так само буде перегляд фільму абсолютно безкоштовний. Є можливість лише зранку показати фільми, бо ввечері у нас прямі ефіри. Мета дуже проста – не тільки показати якісне британське кіно, нове британське кіно, а ще й відкрити двері суспільного Запоріжжя для тих людей, на яких, задля яких суспільний мовник у Запоріжжі і працює. Наступний перегляд короткометражок, номінованих на премію Британської академії телебачення та кіномистецтва за минулорічні заслуги в галузі, відбудеться 7 лютого. Для студентів Запорізького національного та класичного приватного університетів. Зареєструватися можна на сторінці Запорізької філії у соцмережі Facebook. Випуск продовжує короткий огляд інших подій. У ніч на 31 січня в кіоску на вулиці Перемоги Вознесенівського району Запоріжжя сталася пожежа. Як повідомляє прес-служба рятувальників, у торгівельній точці спрацювала система сигналізації. Працівники охоронної компанії, прибувши на місце, виявили відчинені двері палаючого приміщення. Приїхала реалізаторка, яка разом із вогнеборцями загасила полум'я. Поліція встановлює причини й обставини події. Запоріжцям, які мешкають у приватному секторі, з 1 лютого не знадобляться спеціальні пакети для утилізації побутових відходів. Відповідне рішення ухвалено після кількох сотень звернень споживачів, повідомлена начальниця логістики комунального підприємства «Умбель-Запоріжжя» Наталя Краско. З 1 лютого збирати сміття можна в будь-який щільно зав'язаний пакет вагою, що не перевищує 15 кілограмів. 31 січня завершилася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Українські випускники подали понад 150 тисяч заяв, 9 тисяч із Запорізької області. Це у 3,5 рази більше, ніж торік, і зумовлено тим, що вперше тестування складатимуть випускники коледжів і закладів профтехосвіти, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Для зареєстрованих буде створено інформаційні сторінки з повідомленням про місце і час тестування. З 6 лютого до 19 березня триватиме реєстрація на основне ЗНО. Звання заслуженого тренера України отримав бердянський наставник із баскетболу Віталій Тютюшов. Його вихованки демонстрували вдалі результати на міжнародній арені. Зокрема, Ганна Зирицька – срібна та бронзова призерка чемпіонатів світу з баскетболу 3x3. Віталій Тютюшов є і першим наставником легендарної української спортсменки Олександри Радулович, яка нині виступає за бердянський клуб «Чайка-Дю США». У столиці помер перший космонавт Незалежної України. Леонідові Каденюку було 67 років. Причин смерті у Державному космічному агентстві України не називають, повідомили новинам на першому. Леонід Каденюк народився на Буковині. До групи космонавтів Національного космічного агентства України потрапив 1995-го. Пройшов підготовку до польоту в НАСА. У космос вийшов на борту американського шатлу «Колумбія» 19 листопада 97-го. Пробув там 15 діб, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду. Зокрема, проводив досліди з рослинами. Торік Леонід Каденюк написав книгу «Місія Космос», де розповів про етапи польоту. Турнір із настільної гри, присвячений революційним подіям сторічної давнини, відбувся в обласному центрі. Ініціював Захід обласний центр патріотичного виховання молоді. Участь у 5 турах взяли понад півсотні осіб.
У 4 турах із настільної гри «100 років боротьби» Українська революція 1917-1921 років брали участь школярі, студенти і працююча молодь. В останньому приєдналися представники 7 громадських організацій Запоріжжя. Ми беремо в такій грі вперше участь, і сьогодні ми тут, аби підтримати цих людей, які боролися за свободу та незалежність нашої України. Насправді було дуже цікаво, багатьох питань я знала відповіді на ці питання, але багато нового я ще дізналася. Інтерактивна інтелектуальна гра, правила котрої частково нагадують вікторину та монополію, вимагає від учасників не тільки поглиблених знань історії України та різних етапів становлення її державності. Передбачає завдання культурно-мистецького спрямування. Гравцям необхідно, приміром, виконати гімн повстанської армії. Я вважаю, треба проводити такі заходи, тому що ми повинні знати свою історію, ми повинні знати такий важливий етап нашого державотворення, як саме Українська революція і визвольні змагання, які відбувалися в цей період. І, звісно, було допущено багато помилок, але багато було здобутків, і ми повинні вчитись на помилках. Ця настільна гра видана Інститутом національної пам'яті спеціально для того, щоб учасники цієї настольної гри в інтерактивній формі були здатні набагато глибше зрозуміти історичні процеси історичної давнини, саме тієї частини, яка стосується прийняття 4-го універсалу, яка стосується взагалі процесів державотворення в різних областях України. Заходи з відзначення 100-річчя битви під Крутами та 99-ї річниці Соборності України у регіоні триватимуть. Наступна така настільна гра відбудеться 9 лютого у селі Новоолександрівка Запорізького району. Пам'ятну монету, присвячену захисникам Донецького аеропорту, презентували у Національному банку України, передає UA:Перші. Номінал 10 гривень, на лицевій стороні стилізована композиція. Дві чоловічих руки зі зброєю різних епох. На зворотній – зображення захисника Донецького литовища на тлі напівзруйнованої вежі. А також прострелена арматура з вертикальними написами «Кіборг». Монету запровадять в обіг мільйонним тиражем. Продаватимуть її підрозділи НБУ в регіонах, а також два держбанки – Ощадбанк і Укргазбанк. Один із художників-авторів монети каже, ескіз розробили практично з першого разу. В цьому випадку це був один ескіз аверсу, один ескіз реверсу. В тій чи іншій мірі вони потім трошки видозмінювалися, але ідея залишилась первісна. Але перед тим довелося дуже багато переглянути фотографій, якісь свідчень саме тих подій, саме тих днів оборони, захисту аеропорту. Це пам'ять про них, що вони не повернулися. Для майбутніх наших покоління, що будуть пам'ятати, що були такі мужні чоловіки, хлопці, які захищали територію та кордони України наші. Заслужений художник України Анатолій Якимець презентував портрети. Виставка – підсумок 40 років творчих пошуків, зокрема, віянь класичного живопису. Анатолій Якимець малює з 7 років. Портрети розпочав писати з облич родичів, друзів та знайомих. Автор вважає цей жанр одним з найскладніших, бо картина, передусім, повинна відображати внутрішній світ людини. Розуміння прийшло з власного досвіду, коли писав портрет батька. Не виходить те, що я бачу, розумієте? А тоді в останній вже момент, останні десь декілька годин, просто з опалу я взяв і в такому якомусь стані, не знаю, такому, ну, завищеному, і пішло воно. Густий колір, тривожна пластика мазків, полум'яні та сяючі тони – основні стилістичні прийоми Анатолія Якимця, які він використовує під час написання портретів. Іноді автор наближає образ до сучасності, іноді міфологізує, аби показати зв'язок поколінь. Тому й героїв своїх картин обирає колоритних. Портрет Кобзаря Володимира Дяденка писав понад 2 місяці. Він то підійде і в глаза дивиться чогось. Я думаю, що при чому тут глаза? Як я тільки голову не так наклонив, а він малює, допустимо, свитку, все одно зроби так, як там, я ж брилі, як було. Портрети Анатолія Якимця – це образи сучасників, котрі віддзеркалюють національний дух, ідентичність народу та людські чесноти. Його роботи відомі не тільки в Україні, а й за її межами. Є мислящі роботи у живопису,
так якраз у портреті вони в першу чергу повторюються, що людина мислить. Це вища майстерність. До цього досягали тільки художники світового мистецького рівня. На виставці представив понад два десятки живописних робіт. Перші написані у 70-х роках минулого століття, найновіші – у 2016-17 роках. Експозиція картин Анатолія Кимця діятиме до кінця лютого в Запорізькому художньому салоні. Об'єднаний навчально-тренувальний збір відбувається на базі місцевої школи вищої спортивної майстерності. Вперше за 25 років. Учасники – представники п'яти національних збірних із греко-римської боротьби. По завершенні щорічного меморіалу Євгена Трухіна у Запоріжжі залишились провідні атлети збірних Фінляндії та Естонії, два ізраїльських спортсмени і чех, аби обмінятися тренувальним досвідом із представницькою командою місцевих класиків. Найбільш відповідальний момент тижневого збору – перевірка навичок практично. Під час спарингів понад 4 десятки атлетів провели по 3 тест-поєдинки, кожен із двох періодів по 3 хвилини з різними суперниками. Витримали навантаження всі. У нас вже є опит проведення всеукраїнських учебно-тренувальних зборів, тепер є опит проведення міжнародного учебно-тренувального збору. Це... такой очень огромный опыт, и действительно для нашей команды, для наших спортсменов это действительно такая хорошая подготовка перед предстоящим таким насыщенным спортивным годом. Этот сбор несет в себе, впервые несет в себе элемент тот, которого не хватает часто спортсменам, которые не выезжают за рубеж. А вот здесь они имеют возможность на своем ковре, на запорожском ковре, посоперничать с зарубежными спортсменами. Это тоже либо вселяет уверенность, либо понимаешь, что где-то не дорабатываешь. Поэтому, конечно, этот сбор, безусловно, очень важен и нужен. Керманич естонської національної дружини має намір продовжити співпрацю із Запорізьким осередком класичної боротьби. Соревнования были хорошие. Этот спор был сильный для нас. Питание было хорошее здесь, гостиница. Все были отлично, я думаю. 30 січня додому вирушила збірна Фінляндії. Естонська затримається у Запоріжжі ще на 2 дні. По завершенні зборів 11 запоріжців не матимуть часу на відпочинок. Дороган, Абовян, Фуглаєв, Насібов, Дем'янков та Деркач викликані до табору збірної України до конча заспи за основним списком. Дегтярьов, Куценко, Гладких, Ступін і Арзуманян перебуватимуть у складі кандидатської команди. Всі ці спортсмени продовжать підготовку до майбутнього головного старту сезону квітневого чемпіонату Європи. Журналісти Суспільного Запоріжжя продовжують стежити за розвитком подій у регіоні. Залишайтеся з нами, і життя стане змістовнішим. До побачення.